Інформаційний ефір першого Придністровського продовжує українська редакція із програмою «Вчасно». Вітаю вас в студії Несіпіта. Дивіться просто зараз. У республіці готуються до евакуації населених пунктів, які через розлив Дністра можуть бути підтопленими. Сьогодні керівництво республіки та посол Росії відвідали відремонтовану будівлю виїзного консульського пункту в Тирасполі. Листи подяки ветеранам. У республіці продовжується акція «Мої герої перемоги». Сьогодні в Міністерстві закордонних справ Придністров'я відбулася зустріч глави відомства Ніни Штанські з послом Російської Федерації Фарітом Мухамедшиним, під час якої було представлено нового завідувача консульського відділу Володимира Малишева. Сьогодні Фарит Мухамедшин і Володимир Малишев разом з президентом країни Євгеном Шевчуком відвідали відремонтовану будівлю виїзного консульського пункту в Тирасполі. Посол Російської Федерації зазначив, що робота установи стала ефективнішою завдяки втричі збільшеному штату співробітників і вдосконаленню матеріально-технічної бази. У Придністров'ї готуються провести евакуацію жителів тих населених пунктів, які через паводок і розлив Дністра можуть бути підтопленими. Це питання в позачерговому порядку обговорили сьогодні на засіданні уряду. Найбільш складна ситуація у селі Миренеште Слободязького району. Там же підтоплений оздоровчий табір «Юність». Вода наближається до ще одного – «Дністровські зорі». В настоящее время там сотрудники аварійно-рятувальних підрозділів. В даний час співробітники аварійно-рятувальних підрозділів здійснюють евакуацію товарно-матеріальних цінностей на верхні поверхи будівель для того, щоб запобігти їх пошкодженню. Ми попереджуємо і мешканців Миренешт, які також знаходяться в зоні затоплення. Олег Обручков повідомив, в Миренештах може затопити 49 будинків. Їх жителів, 117 осіб, планують розмістити в таборі Вікторія. Для евакуації вже все готово. Враховуючи швидкість скидання води на Новодністровський до Басарській електростанціях, прогнозується, що 17 і 18 квітня вода ще буде прибувати. Олег Обручков також зазначив, що в основному підтопленими будуть сільськогосподарські ділянки. А в Рибницькому районі вода може дістатися ще до 10 сіл. Про ситуацію жителі вже попереджені. Передбачення їх евакуація і розселення на час паводку. Сьогодні уряд розглянув також пропозицію Міністерства сільського господарства щодо збереження родючості ґрунтів. Вирішено, що землекористувачі будуть вести так звану книгу обліку полів сівозміни. Це документ, в якому щороку буде вказуватися, які культури вирощувалися на полях. У багатьох країнах, у тому числі в Росії, подібний облік є обов'язковим, але у нас таку книгу аграрії ведуть за бажанням. Це не дозволяє держорганам відстежити, чи дотримуються сівозміни на тих чи інших полях, кажуть представники Мінсільгоспу. Висаджування технічних культур тричі поспіль на одному і тому ж місці призводить до погіршення родючості ґрунтів. Ми намагаємося забезпечити більш високу їх родючість. Книга з обліку сівозміни має стати обов'язковою для землекористувачів, які обробляють 20 і більше гектарів землі, говорили на засіданні. Документ планується ввести з наступного року. У селі Гиска, воно розташоване поруч з Бендерами, два тижні тому розпочався ремонт місцевого дитячого садка. Поки будівельники працюють тільки в двох групах дошкільного закладу, в інших ще навчаються 84 малюки. Щоб простежити за ходом робіт, сьогодні туди приїхала заступник голови уряду Наталія Нікіфорова. Ремонт йде ударними темпами, каже завідувачка дитячого садка. За два тижні роботи у двох групах будівельники винесли старі меблі, підготували підлогу для заливки бетоном. Зараз у чотирьох кімнатах шпаклюють стіни. Це і є приміщення для двох майбутніх груп. Роботи ведуться дуже активно. Готуємо перші два приміщення, які пустували протягом багатьох років. Буде замінено систему водопостачання і каналізації та систему опалення. Тобто ми зможемо після відкриття ще додатково приймати дітей дошкільнят до півтора року і трирічного віку. Цей дитсадок сьогодні єдиний, що працює у Гисті. Розрахований на 120 дітей, але відвідує його лише 84. Більше 20 років дві групи закладу були закриті. У 92-му році під час бойових дій водопровід і каналізацію підведені сюди пошкодили. Групи довелося закрити. Велика територія, простора і гарна. Підрядники обіцяли зробити тут 5 нових альтанок. Сьогодні паралельно ведуться вентиляційні та ремонтні роботи. Наталі Никифорові не тільки показують, як йдуть ремонтні роботи, але й розповідають, що планують зробити. Цей занедбаний будинок раніше був ще одним корпусом дитячого садка, але сьогодні це руїни.
То, що средства гуманітарної російської допомоги будуть виділені на реконструкцію. Те, що кошти гуманітарної допомоги Російської Федерації будуть виділені на реконструкцію об'єкта, що знаходиться в сільській місцевості, це серйозно. Можливо, доведеться розглянути питання про додаткове фінансування, тому що на території дитячого садка знаходиться покинутий об'єкт, який необхідно або знести, або реконструювати, що, напевно, вже не можна. Крім того, виявляється, що є багато і побічних робіт. Роботи тут планують закінчити вже до початку серпня, а вже завтра у двох приміщеннях почнуть установку нових вікон. Що ж стосується малюків, які зараз знаходяться тут, з 1 травня і до завершення ремонту їх переведуть в дитячі садки Бендер. Переддень Великого дня перемоги у Придністрові продовжується запроваджена Держтелерадіокомпанією та газетою «Придністрові» акція «Мої герої перемоги». Її учасником може стати будь-який школяр. Для цього достатньо на звичайному аркуші паперу написати слова подяки ветеранам. Днями листи героям, які ціною свого життя здобули велику перемогу, писали учні 4-ї Дубосярської школи. Дорогі ребята, сьогодні у нас з вами непростий класний час. Ми з вами сьогодні пишемо письмо ветерану. Такий класний час у учнів 9 класу проходить вперше. Дубосарські школярі пишуть листи з побажанням здоров'я і довголіття, а також зі словами вдячності за велику перемогу ветеранам Великої Вітчизняної війни. Отримувати листи поштою, зізнаються старшокласники, дуже приємно, і вони хотіли б подарувати цю радість ветеранам. Много лет пройшло з цих страшних днів. Багато років минуло з тих жахливих днів, але і сьогодні з'являються сльози на очах, коли ми чуємо розповіді про війну. Дорогі ветерани, минають роки, але пам'ять про ваш подвиг залишиться навіки. Спасибі вам за мир і життя, яке ви подарували нам. Про Велику Вітчизняну війну школярі дізнаються не тільки з уроків історії і факультативів. У багатьох старшокласників важкі фронтові шляхи пройшли їх рідні. Олександрі Шеремет – добре відомі бойові подвиги її прадіда. Він часто ділився спогадами про війну, розказував про позиції, на яких воював. Участвував у Сталінградській битві. Мій прадід брав участь у Сталінградській битві. Був там поранений. Коли потрапив у шпиталь, саме в день свого народження отримав звістку про загибель друга. І тоді він вперше заплакав. З того дня для мого прадіда ця дата стала сумною на все життя. А в день свого народження він щоразу згадував свого товариша. Учні, у яких живі прадіди, фронтовики, адресували свої послання їм. Але більшість писали листи ветеранам, яких особисто не знають. Всі солдатські трикутники вони надішлють до Придністровської телерадіокомпанії, організатора акції. А в День перемоги поздоровлення потраплять до ветеранів, яких, на жаль, з кожним роком стає все менше. У Дубосарському районі їх залишилось всього 30. Українські парламентарі сьогодні мали намір знову обрати київського мера. Однак Верховна Рада не підтримала постанови про призначення позачергових виборів глави столиці. За ініціативу проголосувало лише 200 народних обранців. Інші українські новини в традиційному відеоогляді. Україна виконує зобов'язання, взяті при вступі до Ради Європи. У цьому Віктор Янукович запевнив співдоповідачів моніторингового комітету парламентської асамблеї Ради Європи, які приїхали, щоб оцінити конституційну і судову реформу в Україні. Європейців цікавить і ситуація з ув'язненими екс-чиновниками. Зокрема, вони планують зустрітися з захисниками Юлії Тимошенко. Президент запевнив, офіційний Київ прислухається до зауважень Європи. Україна не припинятиме фінансування шкіл естетичного виховання, як це передбачалося раніше. Мінфін пропонував Міністерству культури провести їх оптимізацію, перевести на самоокупність. Це спричинило невдоволення батьків і педагогів. Думку громадськості врахували і пообіцяли видатки на ці заклади не скорочувати. Школи і надалі отримуватимуть передбачені бюджетом кошти. У Кіровограді відкрили телефон довіри для людей, що потрапили у складні життєві ситуації. Його особливість у тому, що спілкуватися з ними будуть не фахівці-психологи, як зазвичай, а священики. Вони вважають, що така можливість стане у пригоді насамперед молоді, але водночас додають, що телефон довіри – це лише підтримка у кризовій ситуації, а не можливість заочно сповідатися. І це все. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!
Як повідомляє гідрометцентр, 17 квітня очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-східний 7-10 метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі 4-6 градусів тепла, вдень 14-16 вище нуля. У столиці вночі 5-7, вдень 15-17 з позначкою плюс. Атмосферний тиск вищий норми.